Олег Ляшко, Радикальна партія. Для більшості українців надзвичайно величезна проблема – недоступна медицина і недоступні ліки через їхню космічну вартість. Ліки в Україні завищені порівняно із сусідніми країнами у 5-10 разів. Навіть аптеки, рядом одна аптека, друга аптека, інколи вартість на ті самі препарати, медикаменти відрізняється у 200-300 гривень. Мільйони людей, які ходять до аптек, це переважно пенсіонери, які все життя чесно пропрацювали і отримують копійчану пенсію. І один раз зайти в аптеку, залишити там пенсію, і більше ні на що не вистачає. Я своїй мамі інколи заходжу в аптеку, купую тиски від ліку, від ліки від тиску, 200 гривень, 250 гривень пачка ліків на тиждень. Що говорити за інших людей, які не мають таких можливостей? Тому ми оголосили хрестовий похід проти фармацевтичної мафії, яка наживається на здоров'ї українців. Як і обіцяв, ось перший законопроект, який підготувала наша команда. Я закликаю всіх небайдужих депутатів, лідерів фракцій, колег долучитися, підтримати цей законопроект, і щоб ми його негайно прийняли в парламенті. Ми пропонуємо запровадити довічне ув'язнення за продаж фальсифікованих ліків. Коли людей з кишень забирають останнє і продають замість якісних ліків, продають крейду, на все життя сажати в тюрму. І хай відсохне рука у того, хто забирає гроші у бабусів, у дідусів, у дітей, наживає собі мільярдні статки за рахунок отруєння людей, за рахунок того, що вони не мають можливості отримувати доступ до ліків. Це перший крок встановлення жорсткої драконівської відповідальності за продаж фальсифікованих ліків. Далі це план дій по зниженню вартості ліків. Перше і ключове – наша вимога до влади – відновлення державного регулювання і обмеження рентабельності на ліки. Не може бути такого, що купують пачку таблеток за кордоном за $5, а нам продають тут в аптеці за $50. Наживають по 300% на одній упаковці. Платять за це все українці. Має бути відновлено державне регулювання, найжорсткіший контроль за ціноутворенням, за ліками, обмеження рентабельності, максимум 10-20%, але не 300%. Скасування ПДВ. Розширення переліку безплатних ліків по програмі «Доступні ліки». Зокрема, включити туди ліки по онкології, антибіотики. Людина, не дай Бог, захворює по онкології, останнє з хати виносить. Влазять у величезні борги, продають все на світі, щоб полікуватися. А якийсь ідіот у Міністерстві охорони здоров'я розказує, що не треба лікувати онкохворих, вони все одно помруть. Ми вимагаємо відставки цієї команди Міністерства охорони здоров'я антилюдської і доступу українців до ліків і до медицини. Шановні колеги, запрошуємо до слова.